Доброго дня. Мене звати Андрій Костюк, і за професією я юрист, працюю адвокатом в сфері корпоративного права, але крім того, багато працюю в Українському католицькому університеті, зокрема, є тимчасовим керівником школи права УКУ, головою дорадчої ради, ну і викладаю тут декілька загальнотеоретичних курсів, пов'язаних з теорією справедливістю і прав людини. Чому мене, зрештою, і запросили поговорити з вами на цю тему в даній відкритій лекції? Отже, починаємо. Права людини є чимось, що нас оточує настільки щільно, що нам здається, ніби ми все про них знаємо, ніби вони були завжди, і ніби вони ніколи, нікуди вже не подінуться. Насправді, це історичний феномен, котрий розвивався з боєм, котрий приходив до нас через різні катаклізми, і котрий ми знаємо в теперішньому вигляді після Другої світової війни. До того було багато різних теорій, зі студентами ми їх детально проходимо. Були теорії так званих природних прав, зокрема, на їх основі будувалася американська конституція, будувалися принципи французької революції, потім ліберальні ідеї 19 століття. Але те, що ми називаємо правами людини, це продукт післявоєнний, після Другої світової війни. Чому так стається? У вас на слайді Елеонор Рузвельт, одна з співавторок цього проєкту, я би сказав. Людина, котра багато доклалася до популяризації ідеї прав людини, зокрема в момент, коли створювалася Організація Об'єднаних Націй і коли приймалася Загальна декларація прав людини. Загальна декларація прав людини в преамбулі говорить про те, що досвід минулого, зокрема тоталітарні режими, війни, показують, що або ми якийсь фундамент ставимо для нашого суспільного, державного, конституційного життя, або люди знову і знову будуть звертатися до революцій, до заколотів для того, щоб захистити якісь фундаментальні цінності. А ще там написано про гідність людини, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Права людини є чимось, що вимріяла певна група людей. Людей, котрі вірили в певні цінності, котрі вірили в певний світогляд, мали певні принципи, котрі їх надихали. Тут є лише два етапи. Хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, першим документом правовим, де права людини покладені в основу, є навіть не Загальна декларація прав людини 1948 року, а Конституції Ірландії 1937 року. Ірландія пройшла через довгий шлях революції, боротьби народу за своє визволення від англійського панування. Ірландія – країна, де в той час панівною релігією була католицька віра. І от саме там чомусь в 37-му році права людини стають конституційною основою. Сьогодні вони є конституційною основою в переважній більшості сучасних європейських конституцій. Вони туди попадають через Загальну декларацію прав людини, потім через документи, міжнародні пакти 1966 року, інші міжнародні конвенції, документи Ради Європи, Євросоюзу, різного роду лобістські зусилля, які роблять Сполучені Штати, знову ж таки той самий Євросоюз. Ми сьогодні бачимо права людини як щось, що стало повсякденним надбанням. Ось вам троє людей, котрі зробили їх повсякденним надбанням. Це три лідери післявоєнних європейських країн, котрі створили Євросоюз. Воно тоді не називалось Євросоюз. Це організація 57-го року, котра передувала Євросоюзу, котра потім перетворилась на Європейську економічну спільноту, яку ми сьогодні знаємо як Європейський Союз. Всі троє були віруючими, всі троє були представниками старого покоління,
котре під час нацистського панування чи в Італії, чи в Німеччині, чи у Франції було до тої чи іншої міри репресоване, і котрі вернулися вже в зрілому віці до політичного життя. І оці лідери, Де Гаспарі, Аденауер, Шуман, закладають основи Євросоюзу як об'єднання спільного світогляду, не тільки спільного ринку, не тільки спільного простору соціального, але Європу як культурну цінність, яку вони бачили об'єднаною грецькою античною культурою, потім римським правом, а далі християнською духовністю в епоху середньовіччя і нового часу. Ці люди ввели права людини в конституції європейських держав, звідки вони потім потрапили в конституції східноєвропейських держав. І коли Україна робила права людини першою главою своєї конституції, першою частиною своєї конституції, вона орієнтувалась на ці держави, очевидно, не пам'ятаючи, які люди ці ідеї насправді пропагували. Але йдемо далі. Права людини з самого початку стали полем боротьби, і це поле боротьби було між Східним блоком Радянського Союзу і його сателітів і Західним блоком Сполучених Штатів і інших країн НАТО. Їхнє бачення прав людини відрізняється достатньо радикально, зокрема, в своєму підході. Що таке права людини? Традиційно, ще починаючи з 18 століття, коли зароджувалися теорії природних прав, вони розглядалися як свого роду свободи, імунітети, автономна сфера людини, особи по відношенню до держави. Держава не повинна запливати за буйки, заходити у внутрішнє озеро, де людина повинна сама вирішувати. І це так звані негативні права. Чому негативні? Тому що їх дуже легко дотримуватися, треба просто їх не порушувати. Свобода слова, свобода совісті, приватність, свобода, недоторканність житла, недоторканність переписки. Багато оцих прав, котрі ми називаємо політичними свободами чи особистими свободами, є правами негативними в тому сенсі, що вони обмежують не людину, а державу. А для людини створюють простір, де вона може вільно вибирати, в кого чи в що їй вірити, як їй поводитися, який спосіб життя їй вести і так далі. Натомість радянський блок це поняття прав критикував і критикував достатньо жорстко. Критика полягала приблизно в тому, що навіщо вам свобода, якщо ви голодні? Навіщо вам автономія, якщо ніхто не дбає за вашу освіту чи за вашу охорону здоров'я? Радянська держава, вона за це дбає. Тому основні права це насправді задоволення базових потреб. Потреба в їжі і в одязі, потреба в освіті і в охороні здоров'я, в забезпеченні, в старості. Хто ж це може зробити? Хто може вам це все дати? Хто вам може ті потреби задовольнити? Тільки держава. А отже, держави, які це задовільняють, навіть якщо для цього вони обмежують ваші свободи, зокрема, ці держави можуть не дозволяти вам критикувати правлячу еліту, то все одно ці держави забезпечують ваші права. Все одно ці держави є справжніми захисниками прав людини. І так народжується так звана позитивна теорія прав людини. Права людини як певні потреби, котрі держава задовільняє, а для того, щоб їх задовільняти, вона потребує певної компетенції. Вона потребує влади. Вона наказує, що нам робити, забороняє робити щось, що їй не подобається, може нас покарати, якщо ми не виконуємо заборони,
Але вона це все робить для того, щоб задовольнити наші потреби. Оця логіка мислення, ще раз кажу, запроваджена комуністичними режимами на противагу американському, західноєвропейському розумінню прав як свободи від державного втручання, вилилася в те, що в 1966 році, коли на основі загальної декларації прав людини підписувалися обов'язкові вже міжнародні конвенції, то їх виявилося дві. Одна була про політичні і громадянські права, а друга була про права економічні і соціальні. Одну лобіювали Сполучені Штати і їхні західні союзники, другу лобіював Радянський Союз і його блок. І з того часу ми маємо цей підхід. Коли ми говоримо про права людини, ми чим далі частіше забуваємо, про що ми говоримо. Чи про свободу, автономію, периметр людської приватності, за який держава не повинна заходити. Чи ми говоримо про потреби людини, які держава обіцяє задовільнити, і для того, щоб їх задовільнити, держава вимагає більше влади, більше повноважень, а відповідно зменшує сферу тої свободи первинної, з якої ми щойно починали. Ця дилема, ця напруга між двома сферами прав людини зберігається до сих пір, і я буду пробувати далі показати, наскільки фундаментально різні висновки ми зробимо, якщо підемо одним або іншим шляхом. Але спочатку подивимося, що ж лежить в основі прав людини. Виявляється, що не так просто цю основу визначити. На слайді є принаймні 5 різних підходів до цього, і лише 2 з них мають більш-менш теоретичну основу і намагаються якось бути обґрунтовані з філософської чи соціологічної точки зору. 3 інших є швидше лозунгами і спробами політичної маніпуляції свідомістю. Але по черзі. Перша теорія – це теорія людської гідності. Саме ця теорія лежала в основі, коли приймали загальну декларацію прав людини. Крім Елеонор Рузвельт, тут ще можна згадати таких діячів, як, наприклад, ліванський дипломат Шарль Малік, мароніцький християнин, котрий багато спричинився до того, що декларація взагалі була погоджена і підписана, зокрема, Радянським Союзом і його сателітами. Тексти писали багато викладачів католицьких університетів Сполучених Штатів, ну не тільки вони, але до значної міри вони. І вони туди заклали, зокрема, в преамбулу посилання на людську гідність. Що малося на увазі? Подивимося на себе чи на свого ближнього з точки зору, ким ми є, які наші риси відрізняють нас, ну, від тих же тварин. Класичні теорії кажуть, що їх є принаймні 2, може й 3. Принаймні 2 – це, по-перше, розум, здатність людини адекватно охоплювати реальність своїм інтелектом. Класичне визначення знання чи правди – це адекватність інтелекту речам. Не хочу вдаватися в різні теорії правди на сьогодні, але зупинимося на цьому класичному визначенні. В побуті ми далі ним користуємося. Ми називаємо розумною ту людину, котра, ми віримо, проникає в суть речей, котра правильно оцінює реальність і правильно діє в тій реальності. Це розумна людина. Та, котра знає, як воно є насправді. Інше, що є в людині, і не факт, що є в тваринах, це свобода волі. Бачите, тварини діють на підставі інстинктів. Їхня поведінка часом може бути не дуже передбачувана, тому що в них бореться кілька інстинктів. Але тільки людина є істотою, котра реально може вибрати.
Найважчі вибори ми досвідчуємо тоді, коли ми робимо вибори якісь моральні, політичні, релігійні. Ну, наприклад, коли нам хочеться взяти хабаря, а треба поступити в інтересах служби і відмовитися від вигоди. Або коли ми хочемо безплатно отримати якусь послугу, на яку, може, ми взагалі не маємо права. Або коли ми настільки злі, що нам хочеться послати подалі весь світ, але ми розуміємо, що ображати людей недобре і треба стриматися. Наприклад, не писати якихось негідних коментарів у Фейсбуку. Подібного роду речі ставлять людину перед вибором, і в цей момент людина, маючи кілька мотивів в своїй голові, чи в своєму серці, в своїх емоціях, реально між ними обирає, піти її наліво чи піти направо. Як в тій казці. Наліво підеш, коня втратиш, направо підеш, голову не зносиш. По-різному буває. Але коли людина стоїть на роздоріжжі, вона відчуває оцей реальний тягар свободи. Часом ми би не хотіли, щоб цей тягар на нас тиснув. Ми би не хотіли вирішувати. Ми часом хочемо, щоб за нас вирішили. Але людині так не вдається прожити. Хочемо чи не хочемо, ми постійно вибираємо. І от, починаючи з деяких філософів нового часу, починаючи, не знаю, з Імануїла Канта, наприклад, саме в цьому людство починає бачити основу гідності людини. Кожна людина завдяки своєму розуму, завдяки своїй свобідній волі, завдяки тому, що наші емоції, наприклад, здатність любити, поважати, або ненавидіти і зневажати, дає людині свого роду престол, дає людині певну цінність, котра є непорівняльна з цінністю будь-якого іншого тваринного буття на цій землі. І от наявність цього престолу, наявність цієї цінності, цієї неповторної унікальності кожної особи, є основою для того, щоб визнати за кожною особою певні права, певну сферу автономії, певну суверенність, якщо хочете, в аналогічному плані. Тому що саме людина є автором своїх вчинків. Єдине, що нам по-справжньому дано, це не гроші, не влада. По-справжньому нам дана наша власна особа, ким ми себе зробимо. Тому колись Кароль Войтила говорив про те, що людина має самопосідання, володіє сама собою і самовизначається у вчинку. Ми можемо стати праведниками. Християни говорять про те, що хтось може стати святим, морально досконалим і відданим Богові. А ми можемо стати моральним покидьком або негідником. Бачите, які цікаві українські слова? Покидьок, негідник. Ми вживаємо ті слова, не думаючи про етимологію. А етимологія полягає в тому, що через певні наші вчинки ми міняємо свою внутрішню, не просто настанову, а свою внутрішню структуру. Ми стаємо негідниками, наприклад, якщо ми злодії, якщо ми вбивці, якщо ми корупціонери і так далі. Ми перекреслюємо свою гідність. І навпаки, мати Тереза чи герой війни, який загинув за свою батьківщину, ми кажемо, має особливу гідність. І ми цим людям будуємо пам'ятники і ставимо їх в приклад молодшому поколінню. Тому що ці люди в певному сенсі піднялися над собою, над своїм онтологічним, для того, щоб зробити щось, що перевищує їхні інстинкти, перевищує їхні потреби, змогли послужити, пожертвувати, зробити стрибок уверх, так би мовити. Да? В моральному плані стрибати уверх є складніше, ніж в спортивному. І от здатність людини або опускатися вниз по цій моральній драбині, або підніматися вверх,
теж є елементом гідності і основою права. Християни кажуть, що Бог нам дав цю здатність, і людина не повинна в нас її відбирати. Ми не маємо права людині вказувати, наприклад, дійсно, як вірити, чи які моральні стандарти обирати. Людина відповідальна за те, що вона робить. Свобода передбачає відповідальність. Християни вірять, що моральні стандарти є об'єктивними, але християни не погодяться на те, щоб нас чіпували, наприклад, той спосіб, що ми не будемо здатні чинити зло, а будемо автоматично чинити добро. Ні. Людина повинна вибрати добро, вільно, самовизначитися в добрі. Але якщо би ми були чіпованими створіннями, котрі автоматично йдуть в правильну сторону, то ми були б роботами, або, може, були б тваринами нижчого порядку, але не були б вільними істотами. Я, може, довго і трохи путано це пояснюю, але для обґрунтування прав людини це є, насправді, ключове поняття. А тепер вернемося на один слайд назад. До кількох інших теорій. Теорія консенсусна, вона в такий високий пафос не заходить. Вона каже приблизно так, ну дивіться, є соціальний договір. Звичайно, ніхто з нас його ніколи не підписував, але є якась конституція, яку приймали демократично обрані парламенти. Є якісь стандарти соціальної поведінки, до яких більшість населення схильна. І оце є наш з вами соціальний договір. І якщо там написані якісь права, сьогодні вони записані в Конституції, вони записані в Загальній декларації, в міжнародних пактах про права людини. От нам, зокрема, як юристам, цього має бути достатньо. Ми маємо достатньої нормативної бази для того, щоб сказати, що права людини є визнані законом, визнані правом, яке є ширше поняття, ніж закон, і тому треба їх дотримуватися. От і все. Заперечення до тієї теорії насправді не є складним. Повернімось 50 років назад, і ми побачимо, що більшість людства жило тоді в правових системах, які були далекі від цих принципів. Радянський Союз міг все, що завгодно декларувати в своїх конституціях, але комуністична партія прав людини серйозно не сприймала. Сьогодні комуністична партія Китаю відверто говорить, що вона не сприймає серйозно прав людини, і що спільне добро, зокрема розвиток китайської економіки, є важливіший від прав будь-кого, зокрема взятих китайців. Якщо говорити про нацистські режими, чи там інші тоталітарні, авторитарні режими, ми теж знаємо, що перше, з чого вони починали, це обмеження фундаментальних прав, фундаментальних свобод. Ніхто не може одночасно бути слугою авторитарного режиму і зберегти фундаментальні права. Ми сьогодні бачимо це саме в Росії. Навіть якщо ми географічно подивимось довкола, то Євросоюз, Сполучені Штати, там, Канада, Австралія, та й все, напевно. Ну, Західна Європа, там Швейцарія, Великобританія, може, якось забув. Але переважна більшість, скажімо, жителів землі, 5 мільярдів з 7, нехай так, та? Скільки там сьогодні у нас є, не то 7, не то 8. 5-6 мільярдів живуть за межами цих понять. Майже вся Азія, майже вся Африка. В Латинській Америці це більше декларується, ніж дотримується. Подивіться там на Кубу і Венесуелу. В Азії подивіться там на М'янму, там, чи якісь, не знаю, індокитайські країни. В переважній більшості країн права людини все ще є ідеалом, котрий далекий від досягнення, і вони не є елементом суспільного договору. Насправді буває дуже багато різних суспільних договорів, і більшість з них ми не хочемо поширювати. Бандитські поняття теж можуть бути суспільним договором в межах окремо взятої колонії. І вони там ефективно управляють контингентом засуджених. І хто порушує цей соціальний договір,
той може нарватися на ножик. Хто його дотримується, той може стати вором в законі. Це суспільний договір. Але ми не хочемо його поширювати на простір поза зоною. Хоча в історії новітньої України, наприклад, за часів Януковича, ці поняття до значної міри управляли нашою країною. Тому сам по собі суспільний договір, поняття дуже нетривке. Воно міняється історично. І найголовніше, що в основі суспільного договору лежить певний світогляд. Міняється світогляд, міняється панівна ідеологія. І може статись так, що завтра суспільний договір знову буде без прав людини. Гарантій ніяких сьогодні ніхто не дає. Треба просто прийняти нову конституцію, наприклад, на референдумі більшістю голосів. В ній не буде прав людини і не буде консенсусу. Подумайте над цим. Добре, що він сьогодні такий, цей суспільний договір, але може він такий просто тому, що кілька поколінь тому якісь віддані, шляхетні люди його в такий спосіб сформулювали, і кілька поколінь освітні заклади молодшим поколінням ці цінності передавали. Якщо ми раптом перестанемо передавати ці цінності, то чи буде цей суспільний договір завтра таким? Ну і наступні три теорії. Про них говорити легше, тому що вони насправді не теорії, а підходи. Що дискурсивний так званий підхід, що протестний підхід, що сентиментальний підхід, вони до прав людини відносяться як до зброї, як до засобу боротьби чи засобу просування своїх інтересів, своїх потреб чи своїх бажань, своїх хотілок. Це спосіб за допомогою риторики прав людини чогось добитися. Чи на політичному шоу, там, не знаю, право на владу, чи на демонстраціях вуличних, чи пишучи якісь книжки, чи знімаючи якісь фільми для того, щоб читачі чи глядачі прослюзилися і перейнялися вашими ідеями. Це технології. Чому права людини важливі для цих людей? Дуже по-різному. Хтось може поділяти одну з цих перших теорій, чи про гідність людини, чи про суспільний договір. Хтось просто свої особисті, часом не дуже високі інтереси прикриває риторикою прав людини, тому що це модно. Я підозрюю, що якщо говорити про політиків чи про різного роду медіа-ресурси, то в другому може бути більше, ніж в першому. Це не теорія, це спосіб використати права людини для того, щоб просунути певні політичні, соціальні, особисті якісь реформи, щоб інтереси одної групи людей просунути, а інтереси якихось інших груп людей може й занедбати, чи принаймні лишити збоку. Рухаємось далі. Наступне наше питання, нарешті, вже стосується того, з приводу чого наша сьогоднішня лекція. Не пройшло і півгодини. Ні, пройшло якраз півгодини. І ми добралися до суті запитання. То що ж буде з правами людини в новому тисячолітті? Не знаю, хоча б в наступному поколінні. В наступних 30 років. Одне людське покоління – це так 30 років. Тоді ми передаємо естафету активного соціального служіння наступним поколінням. Моє покоління 50-літніх готується років через 10 передати цю естафету нашим дітям, котрим тоді буде 30. Так воно проходить кожних 10-20 років. От вам 4 тенденції, про які я хочу з вами поговорити швидко. Тенденції, які виникли останнім часом, протягом останніх 20 років чи 30 років, коли моє покоління вступало в активну фазу життя, всіх цих явищ, по суті, не було. Глобалізація була на самому початку. Процесорове суспільство ніхто собі не міг уявити. Ми говоримо про 1990 рік, коли я вчився на юридичному факультеті. Про людину майбутнього
можна було прочитати, не знаю, у фантастичних творах. От всі ці фактори, ну і екологічними питаннями ніхто всерйоз теж не заморочувався, тому що індустріальний розвиток апріорі мав більше значення, ніж безпека природнього середовища. А от тепер подивимося, де ми знаходимося зараз і що це означає для прав людини в майбутньому. Почнемо з глобалізації. Глобалізація є процесом, котрий розпочався кілька десятиліть тому, прискорився після падіння Берлінської стіни, 90-ті роки, епоха швидкого економічного розвитку, швидких міграційних процесів, рух капіталу, рух культурний, технології, котрі дозволяють ще більше прискорювати швидкості взаємопроникнення культур. Що це нам сьогодні дає? Це ставить перед нами важкі питання. Наприклад, як на одному просторі повинні жити люди, котрі сповідують радикально інші цінності. Наведу вам один приклад. Сьогодні в Європейському Союзі обговорюють питання, чи не дозволити мусульманам жити за законами шаріату в якій-небудь Німеччині чи Франції. Ну, ніби що такого? Це їхні внутрішні переконання, вони і так сповідують ці принципи. Ну, проблема тільки в тому, що деякі закони шаріату радикально відрізняються від традицій, за якими живе Німеччина і Франція. Наприклад, шаріат дозволяє полігамію. Дозволяти нам полігамію? Або шаріат радикально відрізняє права чоловіків і жінок. Ми хочемо дозволити, щоб чоловіки забороняли своїм жінкам, наприклад, виходити без паранджі на вулицю. Бо для них виходити без паранджі – це майже як виходити без нижньої білизни. Окей, якщо жінки самі обирають, але в шаріаті за жінок відповідають чоловіки. В Німеччині і Франції ми готові пожертвувати цінностями демократії для того, щоб дати можливість це робити? Я не знаю. Відповіді не знають в тому числі депутати Європарламенту. Я далекий від того, щоб огульно критикувати мусульман, але деякі внутрікультурні норми, там, не знаю, можуть бути християнські чи буддийські. Наприклад, є якась секта, яка каже, що батьки мають всю повноту влади над дітьми. І бити дітей – нічого страшного. Ми ж їм не дозволяємо цього, ми кажемо, що дітей бити не можна, що в нас є ювенальна юстиція, що якщо хтось визискує своїх дітей, то він може бути притягнутий до відповідальності. І це є правильно. Тобто мультикультуралізм сам по собі є складним завданням, і навряд чи можна просто сказати, нехай кожен живе як хоче, паралельно. Ми не можемо уникнути серйозного діалогу щодо того, а які ж цінності ми сповідуємо, і чи цінності, які сповідує окремо взята культура, є добрими чи не дуже. Якщо завтра у нас з'явиться група людей, яка скаже, що вони є нащадками канібалів, якихось там племен, котрі колись це практикували, і вони хочуть повернутися до цієї культурної практики, я думаю, ми все-таки будемо заперечувати, я на це сподіваюся. Тому сам по собі культурний діалог ми не можемо вести без того, щоб вертатися до поняття, що є правдиве, що є правильне, що є належне, а що, відповідно, є фальшиве, неправильне і неналежне. Без того, щоб ставити ці питання серйозно і серйозно їх обговорювати, насправді глобалізація перетворюється на паралельне життя в одному мегаполісі багатьох спільнот, які не дуже хочуть знати, що там робиться в сусідньому кварталі. Як, на жаль, це часто буває в мегаполісах Західної Європи і Сполучених Штатів. Це не взаємопроникнення культур, не діалог, це паралельне існування. Наступне питання
інше, як на рахунок того, щоб поширювати якісь здобутки культури? Як з приводу цивілізаційної місії? Чим займаються, наприклад, міжнародні громадські організації? Вони поширюють певні цінності, вони відстоюють певний світогляд. Ми хочемо з ними дискутувати, ми хочемо щось від них переймати, а з чимось не погоджуватися. Тоді ми знову ж таки мусимо включити свою свідомість, визначитися, які цінності ми вважаємо правильними, чи ці міжнародні громадські організації проповідують ті чи якісь інші цінності, і чи те, що вони проповідують, нам підходить. І чи ми готові з ними сперечатися чи погоджуватися. Без цього, наприклад, право на інформацію чи право на поширення своїх ідей просто немає змісту. Ми поширюємо ідеї для того, щоб нас почули, а не просто для того, щоб говорити в голий ефір, правда? Наступне питання – цифрове суспільство. Бачите, за останніх 30 років революція в цій сфері відбувається кожних років 5, я би сказав. Спочатку персональні комп'ютери, потім мобільні телефони, потім розширені можливості інтернету, соціальні мережі, смартфони. Кожна наступна революція – це новий виклик для свідомості людини. І ті можливості, які сьогодні цифрове суспільство дає і людині, і державі, і поширенню хороших ідей, і запровадженню тоталітарних інституцій, і торгівлі одягом, і торгівлі наркотиками, і торгівлі юридичними послугами, і торгівлі власним тілом, чим завгодно. Цифрове – це нова реальність, яку ми поки що не здатні взяти під контроль. Ми навіть не здатні до кінця усвідомити, як воно впливає на нашу свідомість. Є загальне відчуття, що ми за цим не встигаємо. Може, я вже застарий, і це відчуття тільки в мене, але я постійно чую від інших людей, що воно також є в них, в тому числі від людей молодшого покоління. Людське тіло, людський мозок, людські органи чуттів в певному сенсі не встигають за тими можливостями, які дають наші гаджети. А big data просто працюють уже в автономному режимі від свідомості будь-якої людини. Для прав людини це створює теж новий виклик. В цифровому суспільстві, наприклад, повністю зникла приватність. Ми так легко від неї відмовилися, що вже навіть не пригадаємо, для чого вона була. Бачите, в кінці 19-го, на початку 20-го століття, часи оцих всіх ще великих імперій до Першої світової війни, були посади цензорів. Так? Вони відкривали листи і дивилися, що ж там написано. Потім заклеювали, відправляли далі по пошті. І, в принципі, з цими людьми в порядних товариствах ніхто не хотів за один стіл сідати. Казали, фу, як гнусно. Хтось пише про свої почуття, про любов, про те, що його болить. А ти туди лізеш своїми грязними пальцями, щось там вичитуєш, щось там оцінюєш, щось затираєш. Сьогодні це все робить програмка в Гуглі чи у Фейсбуку. Організації типу Агентства національної безпеки США чи інших таких органів з глобальним доступом до мережі мають запущені туди програми стеження, які шукають, не знаю, по ключових словах, по тому, хто з ким спілкується і так далі. Маркетингові мережі великих фірм, починаючи від Google, продовжуючи магазинами типу Amazon і так далі, збирають дані на мільярди людей. На мільярди людей. Пишуть психологічні профілі. Хто ми, які наші потреби, які наші бажання, до чого ми схильні, де ми сильні, де ми слабкі. А потім це використовують для того, щоб нам щось продати.
Ми це знаємо, тому що нам приходить кастомізована реклама, наприклад, коли ми дивимося новини, чи зараз, коли ви дивитесь цю лекцію у Фейсбуку. Це реклама, котра скерована саме до вас, тому що хтось в момент, коли відкрили ви комп'ютер, визначив ваш профіль і бомбардує вас покупками, які, може, вам потрібні, а може, не дуже, але хтось дуже хоче вам їх продати. Ми до цього настільки звикли, що не бачимо тут жодних проблем з правами людини. А насправді, якщо трошки глибше задуматися, то проблеми точно є. Якби Гестапо або НКВС мало в 40-му році такі можливості, які сьогодні має навіть не Агентство національної безпеки США, а хоча б українське СБУ, то вони би набагато ефективніше боролися з будь-якою опозицією. Жоден єврей би не вижив в Третьому рейху, а жоден повстанець УПА не протримався би 3 місяці. Те, що сьогодні терористичні організації продовжують існувати і діяти, це виключно тому, що вони повністю відмовилися від перебування в цифровому просторі. Вони не шлють імейлів, не дзвонять по мобільних телефонах, не пересилають нічого в месенджері. Далі або запам'ятовують, або пишуть на папірці. Тому їх важко впіймати, так як було важко впіймати повстанців українських в часи, коли вони працювали п'ятірками, і кожен знав тільки 4 своїх безпосередніх кореспондентів. І тільки їх міг видати у випадку чого, навіть під тортурами, бо більше він просто не знав. Подумаємо над цим. В будь-якому випадку цифрове суспільство як реальність, від якої ми вже не зможемо відмовитись, однозначно є чимось, що ставить перед нами моральні і юридичні запитання, на які я поки що не бачу, щоб хтось відповідав. Ну, насправді, неправда. Хтось пробує відповідати. Мені дуже сподобалася нова, наприклад, законодавча ініціатива Єврокомісії про те, що вони будуть обмежувати збір персональних даних в маркетингових цілях, їхню обробку і використання для того, щоб нам щось продати. Це однозначно правильну сторону рух. Я сподіваюся, що наша держава буде рухатися в ту сторону, а не в сторону тотального слідкування за всіма і в тотальної індоктринації ідеологічної чи продавання всього підряд, використовуючи психологічну слабкість, яку про нас знає наш гаджет. Наступне питання, пов'язане з попереднім, це сама людина. Біотехнології рухаються так швидко, а в такі часи, як зараз, в часи пандемії, вони починають рухатися ще швидше. І глибше і глибше вони заходять в людське тіло і тоншими робляться засоби маніпуляції цим тілом. Генетична інженерія, біотехнології піднялися сьогодні на рівень, котрий був не до помислення, знову ж таки, 20-30 років тому. І піднявшись на цей рівень, вони поки що не задають тих питань, які вже пора задавати. Ну, наприклад, чи хочемо ми, щоб наш мозок працював в 10 разів швидше? Краще опрацьовував дані, краще пам'ятав, щоб ми швидше рахували. Хочемо, наприклад, мати калькулятор не в смартфоні, а в мозку. Чому ні? Всі хочуть. Питання, заради чого ми готові поступитися, або що ми ще готові включити в свій мозок, щоб нам це дали? Ну, іншими словами, готові на якусь плату, чіп чи ще що-небудь імплементований в мозок? Якщо не готові, то чому? Якщо готові, то знову ж чому? Бачите, коли йде мова про заміну сустава, розбитого в коліні десь там чи в лікті, відповідь є легка, так? Ми ніби одну біологічну, механічну річ міняємо на штучну, гіршу, але краще так, ніж ніяк. У випадку мозку ми розуміємо, що йде мова про щось дуже глибоке і фундаментальне.
Ми не знаємо, як душа керує тілом. Це для тих, хто вірить в існування душі. Але ми розуміємо, що мозок людський є унікальним біологічним комп'ютером, котрий розсилає по тілу сигнали. Що в ньому відбувається, ми знаємо все ще дуже мало. З кожним роком все більше, але це крапля в морі від того, що там реально відбувається. І одне, що ми відчуваємо екзистенційно, що у нас оця свобода волі якось все-таки присутня, що от ми можемо вибирати по-справжньому. Можемо хотіти одне, але знати, що це погано, там не знаю. Зранку хочеться похмелитись, але ти знаєш, що ти похмелявся вже 4 дні підряд. Якщо ти зараз не припиниш, то ти будеш запойний п'яниця. А запойні п'яниці погано закінчують. Ти це усвідомлюєш, але твій моральний вибір дуже важкий, бо в тебе палить і ти хочеш випити. Я не знаю, скільки з глядачів це екзистенційно переживали, але ми дуже часто зустрічаємося з речами, де дуже хочеться, а не можна, або де дуже треба, а не хочеться. Не знаю, починаючи з того, що зранку встати. В 7-й годині чи в 6-й, кому коли треба. І оцей чіп, він нам полегшить дуже багато завдань, але може статись так, що він у нас відбере можливість вибирати. Що він буде вибирати правильне замість нас. 15 хвилин тому ми про це згадували. З християнської точки зору це є неприпустима річ, тому що найцінніше, що є в людині, це розпоряджатися нею самою. Робити одне або друге. Якщо людину позбавити цього права, ну, взагалі-то це покарання, позбавлення волі, так? Закрити наше тіло в вузькому просторі в тюрми і не випускати. Це коли людина зробила злочин. Ну, а тут ніби добровільно. Інші біотехнології, вони часто мають ту саму дилему. Що можна робити чи не робити за допомогою стовбурових клітин? Коли починається людське життя? Які маніпуляції можна робити з людським ембріоном, а які з однорічною дитиною, а які з 90-літнім старцем? Відповідь на ці питання залежить від того, наскільки ми вважаємо людське тіло священним, просто тому, що воно є людське. Не тому, що воно таке досконале, набагато і досконаліше від тваринного. Воно трохи інше. Але воно є священне не тому, що досконале, а тому, що воно людське. Тому що в ньому є здатність розуміти і здатність свобідної волі. І якщо здатність розуміти, ми, наприклад, замінимо просто Big Data, і в нас там буде великий пошуковик Google і велика Вікіпедія вмонтована, але ми не будемо здатні самі вчитися, а нам тільки будуть поновлювати бази даних, що 15 секунд, то я не знаю, чи я хочу, щоб мені це монтували. Швидше ні. І якщо нас заберуть свободу волі, але натомість ми будемо робити тільки добрі речі, ми не будемо красти, вбивати і голосувати за радикальні партії, то, можливо, це все одно за висока ціна і цього не варто робити. Я не закликаю припинити дослідження в галузі біотехнологій, але якщо ми говоримо про права людини, то це однозначно релевантна тема. І від того, наскільки далеко ми підемо, в тому числі в плані експериментів і маніпуляцій з людською свідомістю і з людським тілом, буде залежати, наскільки серйозно ми відносимося до того, що людина має якісь фундаментальні права. І ні держава, ні вчений біолог не повинні туди запливати і щось там з пінцетом маніпулювати чи з якимись хімічними речовинами. Ми ж забороняємо людям наркотики. Чому ми це робимо? Чому ми не дозволяємо героїн або кокаїн? Наркомани хочуть, наркоторговці хочуть, держава не хоче, і громадянське суспільство підтримує поки що в основному державу. Зараз цікаво, як в плані марихуани відбувається здвиг свідомості, як нею маніпулюють, для того, щоб добитися суспільного схвалення
Да, ну, іншу сторону теж працює. Наприклад, за останніх 20 років на Заході почали набагато менше курити. Дуже добре, що почали менше курити. Це результат спрямованої просвітницької і пропагандистської кампанії в поєднанні з обмежувальними заходами, типу того, що ти не можеш в кафе курити, тобі треба на вулицю вийти. І це дає результат. Людина в плані біотехнологій залишається дуже вразливою. І поки ми до кінця, а я не думаю, що ми колись до кінця будемо розуміти, як працює людський мозок, як влаштоване людське тіло не як механізм, а як жива істота, то нам треба дуже обережно входити з різного роду маніпуляціями, які обіцяють нам золоті гори, а насправді можуть бути претекстом до перетворення людини в біомашину. Продовженням цього всього іншого і цивілізація в смартфоні, і екологія, яка була перед тим, як на рахунок електронного судочинства. Як на рахунок того, дивіться, зараз ми вже по суті маємо цікаву річ. Нас зняла камера, коли ми перевищили швидкість, нам автоматично згенерувало штраф з квитанцією, прислало. Ми можемо, у нас бути в картці настроєно, наприклад, що коли мені прислали штраф, прошу оплатити. Нам банк автоматично стягне з нас, там, не знаю, пару тисяч гривень. Без, так, бо все відбудеться поза нашою волею. Окей, єдиний раз, коли ми настроїли картку, що сплатити автоматично. Якщо ми нічого не зробимо, то система може просто це стягнути в якийсь момент з нашого рахунку по виконавчому напису. От як в цьому жартівливому слайді, що повідомляємо, що вас вже винесли проти вас рішення. Це теж дуже заманливо, але воно заманливо теж в такий самий спосіб. Все життя людство, наприклад, сперечалося на тему, кому краще довірити правосуддя: професійному судді чи колегії незалежних присяжних. А сьогодні ми туди вводимо ще третього гравця: розумний штучний інтелект, де буде забито база даних наших вчинків і база чинного законодавства України. Якому судді з цих трьох ви будете більше довіряти? Пишіть в коментарях. Я вам зразу кажу, мене не питайте, я не знаю. Але третьому я все ще не хочу довіряти. Знову ж таки, може тому, що я старий, а може тому, що машина не несе ніякої відповідальності за свої вчинки. Вона не має совісті, вона не має моральної свідомості, вона має алгоритм. Ми хочемо вірити, що вона вирішує насправді, але вона слідує заданому програмістом, айтішником завданню. І не факт, що ті люди, котрі пишуть програмку, будуть писати її на благо інших людей. Вони можуть писати на благо себе, або вони можуть просто бути мізантропами, і їм буде хотітися, не знаю, зменшити популяцію людську, ще що-небудь. Люди мають дуже різну волю. Натомість технології, вони по суті своїй є нейтральні. Вони дають можливості. Так як розщеплення атома. От тепер думати, нащо Опенгеймер це зробив? От тепер є ядерна зброя, ми не можемо від неї відмовитися. Окей, є ще атомна енергетика, яку ми теж критикуємо. От навіщо вчені фізики в 30-ті роки зробили цю технологію? Ми сьогодні трясемося, щоб країни типу Ірану чи Північної Кореї не отримали ядерну зброю. Ну, Північна Корея вже має, Іран швидше всього скоро буде мати. Ну, насправді ми розуміємо, що стримати її неможливо. А зруйнувати вона може весь світ. Що з цим зробити, ніхто не знає. То, може, не треба було туди лізти? І з багатьма іншими технологічними досягненнями є те саме. Вчені роблять, тому що можуть, тому що їм цікаво, тому що вони досягають певного результату, отримують від цього інтелектуальне задоволення. Політики, коли це впроваджують, шукають якихось вигод чи для своєї країни, чи для себе особисто. Потім, коли це впроваджено і стає загальним надбанням або загальною проблемою цивілізації,
Ну, не знаю, можна надводити дуже багато різних прикладів, та не знаю. Двигун внутрішнього згорання. От ми сьогодні всі про парниковий ефект, про те, що як би то добре було більше не палити нафту. От винахід двигуна внутрішнього згорання – це цивілізаційний поступ і допомога нам за останніх, там, не знаю, 150 років. Чи це проблема, яка, якщо ми її не вирішимо, призведе до загибелі цивілізації, там, не знаю, у 21-му чи в 22-му столітті від парникового ефекту? Якщо станеться, що цивілізація буде гинути, то в останній момент хтось буде проклинати винахідників двигуна внутрішнього згорання, як тих, що 200 років тому запустили смертельний процес для цивілізації. Чи буде таке саме з винахідниками цифри? Я не знаю. Але в будь-якому випадку ми як цивілізація мусимо відповідально ставитися до того, що ми винаходимо і впроваджуємо. Кожен раз це співрозмірювати з тим, ким ми є і для чого ми є. З нашими цінностями, з тим смислом нашого існування, яке або в нас є, або в нас його нема. Тому на завершення два слайди з запитаннями про майбутнє прав людини. Я не знаю, яке воно буде, але я вам можу дати кілька ключових тез, від відповіді на які буде залежати то, що буде з правами людини. Якщо ми будемо далі права людини розглядати як щось само собою цінне, непорушне, те, що випливає з людської гідності як вільних і розумних істот, то права людини допоможуть нам в глобалізованому суспільстві з цифровими технологіями, біотехнологіями, екологічними проблемами знайти правильні рішення. Якщо ми будемо права людини розглядати як просто інструмент просування інтересів, як товар, за допомогою якого ми свої побажання втілюємо в життя, то права людини стануть дешевим товаром. Вже сьогодні говорять про інфляцію прав людини. І ця інфляція буде продовжуватись. Чим більше ми будемо винаходити нові покоління прав людини, тим меншою буде їх ціна. Тим більшою буде спокуса помножити все на ноль або просто використовувати у вічній грі на якій-небудь біржі демократичних виборів чи соціальних грантів чи економічних вигод. Права людини або є винаходом людства, за який треба триматися як за щось священне, або це є черговий ринковий інструмент, який має тенденцію до знецінення з часом. А чим воно реально буде, нехай кожен з вас задумається, тому що я переконаний, що хотів би, щоб воно було в першому плані, щоб воно залишилося винаходом і нашим імунітетом, через який ніяка держава не сміє переступити. Але це означає, що права є так само обов'язками. Наше право на життя є обов'язком його правильно проживати. Наша свобода совісті є обов'язком шукати смисл нашого життя. Наша свобода слова є обов'язком шукати правду і жити згідно з пізнаною правдою. Натомість, якщо права людини перетворюються просто на зброю, ну, то зброя, вона як ядерна, вона завжди вертається бумерангом. І чим більша сильна зброя, тим більша ймовірність, що всі загинуть. Я вам дякую за увагу і чекаю на ваші коментарі на сторінці Центру Шептицького. І дякую організаторам за лекцію.